перед. Під час чергового відпрацювання водною поліцією території річки Дніпра, а саме в районі Чорнобая, було затримано чергових браконьєрів, які було вилучено близько 300 кілограмів риби, незаконні знаряддя лову. Представники, тут можна допомагати правоохоронним органам. І складати. Ми посчитали, скільки їх. Це ж збитки треба державі довести. А не проще їх одразу кидати. Пройшли остров, було виявлено осіб та місця їхньої постійної дислокації. Але так як вони здійснювали вилов риби за допомогою електролову та самолову, у нас не було можливості їх взяти в нічний час. Зробили засідку. Після того, як човен з особами, вказаними раніше, причалив до берега, було проведено їхнє затримання. Під час огляду їхніх особистих речей було виявлено та вилучено вже слідчою оперативною групою рибу близько 300 кілограм, електролов, яким вони займалися незаконним виловом риби, сітки та інші предмети. Тому зараз працює слідча оперативна група, яка займається вилученням. Працюємо далі. Хочу зазначити, що і надалі ми будемо проводити спільні рейди з громадськістю, з екологією, з рибінспекцією і наводити порядок на вказаній території та території Черкаської області загалом. Скажіть, чого ви тут з'явилися? Щоб люди не думали, що щось немає не так. Риби має, грошей не фата. Що случилось? А чого ви тут оказалися? Сказали нам приїхати. Хто вам сказав? Хто-хто? Наше начальство. Хто у вас начальник? Громадська організація. А, ви з громадської організації, так? Да? З якої громадської організації ви? А, екологія. Екологія, так? Да? Наводили порядки. Наводили порядки. І ви електроудочками тут наводили?